Привітання ансамблю барабанщиць Донецького університету внутрішніх справ розпочались урочистості з нагоди 268-ї річниці заснування міста Кропивницького. Цьогоріч обласний центр став містом-волонтером, одним з найбільших гуманітарних штабів країни. Тож замість святкувань влада подякувала усім містянам, які роблять все для перемоги України. Ми об'єдналися і вірою і правдою служимо Україні. За це низький уклін і велика вам подяка. Державними нагородами відзначили водіїв комунального підприємства «Електротранс», які поїхали до Маріуполя, аби евакуювати цивільних, і на 3 місяці потрапили в полон. Півсотні містян відзначили почесними грамотами від міської та обласної ради. Нагороджували комунальників, медиків, освітян, механіків, волонтерів, підприємців, садівників, малярів і, звісно ж, військових. Хліб із першого врожаю на Кіровоградщині вручили представникам Маріуполя, Луганська, Покровська та Херсона. Під час урочистостей вручили ключі від квартир переселенцям-медикам, які вже працюють в місті, та кільком кропивничанам. Загалом міська адміністрація передала ордери на 5 квартир. У рамках акції «Смілива гривня», яка стартувала влітку, містяни назбирали 200 кілограм монет, які сьогодні переведуть у фонд ЗСУ. А ще до Дня міста у Кропивницькому збирали кошти на автівку для військових. Втім, план перевиконали та зібрали кошти на 3 автомобілі. У них завантажать 268 кілограмів пряників та відправлять на передову. Анна Гончаренко, Артур Переханян, телевізійні новини CBN.